Є знижки на Авида Макс. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла, відновлення та догляд від Нівея. Дивіться сьогодні о 20.30 на 1+1 Україна. Ось за цими дверима дітки. Ми сюрприз для них, вони не очікують. Всім привіт! Я доїхав до вас. Давайте знайомитися. Гліб. Я вас бачив. Давайте знайомитись всі. На перший погляд, діти тут зовсім різні, але всі вони мають дещо спільне. Як звати? Андрій. Звідки? Маріуполь. Ярослава. Звідки? Маріуполь. Я всі ваші серії дивилася. Дякую тобі велике. Як звати? Богдан, звідки ти? З Бахмута. З Бахмута. Гліб з Буча. Буча. Мій тато, він був як, там, де він воював? Як називається? Так. Да? Під Бахмут? Він колись спасав це місце. Я вже забула. Тоді це сталося. Харків? А мене... Так, Харків. Там було дуже важливе завдання, щоб Русня не змогла більше стріляти в Харків. Він возвращався і це його зі спини. Вбили. Там вже спина серця є і ось. Це було літо. А мій тато в Бахмуті загинув. Ваші батьки, ваші татусі, вони справжні чоловіки. Так. Справжні герої. Так. Моєму було 38. 38? Як Сані. А моєму татусі було 28, і ми на день народження к нему приїхали. Постраждалі діти всюди. Ви з ними їздите в автобусі, в трамваях. Ваші діти ходять з ними в школу. Ви зустрічаєте їх, можливо, і за кордоном, бо дуже багато дітей там з Маріуполя, зі східних регіонів України виїхало. Вони так само граються, нема ніякої різниці, вони так само одягнені. У них абсолютно такі самі звички, як у всіх дітей. Єдина різниця в тому, що в них повністю розбите серце. Цей табір проводить надважливу та серйозну терапію для дітей, які пережили страшні втрати. Я приїхав, щоб хоч трохи розважити та підтримати дітей і спробувати подивитись на війну їх очима. Починаємо наше тренування справжніх мандрівників. Хто зі мною? Я! Так. Світ на виворіт. Україна. Не пропустіть.